Незламна країна, незламні українці. Повертаємося до етеру. Продовжуємо розповідати про все, що відбувається в Україні та світі. Тема нашого стріму сьогоднішнього – як денацифікувати Росію. Будемо говорити про це з огляду на військові аспекти, на суспільні, на політичні, на різні. У нас чимала кількість хороших і цікавих гостей. А зараз почнемо нашу розмову з Андрієм Харуком, військовим істориком, професором кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава! Козоводи закінчилися, тепер гусопаси з'явилися. Ви бачили це пічне відео, як російські солдати ловили на подвір'ї гусака? Для чого він їм... Так. І що вас, як історика, от в цьому відео надихнуло? Ну, власне, ми бачимо той приклад, коли... нацисти новітні повторюють досвід нацистів з Другої світової війни. Так? Тобто виявилися вони добрими учнями німецьких окупантів і таким чином... Матка-яйко, матка-млеко, так? Так. Тобто нічого не змінюється в нацистській як ідеології, вона модифікується, так і в способі дії. Ну, вони ж не приховують, власне, що надихаються цією ідеологією. Вона, по суті, в корінні, в їхньому свідомості, в менталітеті. Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення дуже багато експертів говорили про те, що коли цифра російських втрат перетне позначку 50 тисяч, тоді для них це буде дуже боляче, і вони, от, мовляв, задумаються. От ми сьогодні побачили цифру 90 тисяч 90 вбитих росіян. І щось ми так розуміємо, що нічого в них не болить і не чухається. Бачите, ну, знову таки, ментальність росіян, вона кардинально відрізняється від ментальності, скажімо, більшості, так, як... У нас проблеми так зі зв'язком. Нічого, ми вас чуємо. Повертаємо зараз Андрія Харука до етеру, поговоримо про російські втрати, і не тільки про втрати, поговоримо про зброю, про допомогу Заходу. Це зараз на тлі тих подій, які відбуваються в Європі, на тлі тих самітів, які були, і зустрічі міністрів закордонних справ. Зараз це дуже важлива тема, ми розуміємо, що посилення України зброєю потрібне, це прекрасно вже розуміє Захід. Європа, в тому числі, разом з Сполученими Штатами об'єднують зусилля для пошуку можливості надання Україні засобів протиповітряної оборони. Сьогодні це питання стоїть мега актуально. І, власне, виробництво цих от сучасних новітніх протиповітряних систем – це довготривало в часі. І сьогодні Сполучені Штати, Вашингтон в тому числі, намагаються знайти заміну системам ППО НАСАМ, зокрема, на Близькому Сході. Пане Андрій, ви до нас повернулися. Так, я вже тут. Отже, про втрати говорили. Про втрати 90 тисяч, і вони не відчувають, що називається, болі і печалі. Так, власне, ми починали говорити про те, що ментально росіяни суттєво відрізняються від більшості цивілізованих народів, від європейців, оскільки, ну, згадаємо хоча б ту ж саму російську приказку «нежели красиво, не стоїть і начинать», так? Тобто вони привчені до страждань, привчені до того, що вони є знаряддями безвольними в руках своїх правителів. Тільки що царів змінили генеральні секретарі, а тепер змінив президент. От. Відповідно, тут ментально Росія застряла, ну, не знаю, у 18 столітті, технологічно десь у 20-му, ну, а і намагається таким чином цими засобами реалізувати свої амбіції, що, безперечно, є вкрай небезпечно для усіх сусідів, але поряд із тим і створює, ну, дає певні рецепти і засоби боротьби. Але дійсно ми бачимо, що сподівання деяких експертів на те, що буде досягнути якийсь певний больовий поріг втрат, ну, не реалізований. Тут можемо врахувати також і хоча б демографічний розподіл, да, цих втрат. В основному гинуть то вихідці з депресивних регіонів, де загибель
кермільця сім'ї є часто засобом здобуття коштів для дальшого існування, не життя, але існування членів цієї сім'ї. Ну там, за їхніми даними, здається, 100 тисяч доларів обіцяють за вбитого, але їжі ж не платять, їжі ж кидають на цих виплатах. Там же ж воїстон мамок і жінок, які кажуть, що ж кормільця та забрали, угробили, а денег где? Ну так, лоха не розвести, себе не вважати. Так, ще одна російська приказка родом з 90-х. Так. А як взагалі правильно обраховувати ці втрати? Це ми зараз говоримо про дані Генерального штабу, які підтверджені вже, ну, фактично, ну, пораховані, да? А є ще, очевидно, санітарні втрати. Яке там співвідношення от в умовах сучасної війни цих втрат може бути? Один до двох, один до трьох? Все дуже залежить. Чим розвинутіша країна, тим менше частка людей гине. Тобто, чим розвинутіша армія, ну, скажімо, там буде співвідношення 1 до 10, так, грубо кажучи, з 10 поранених один загине, решту будуть евакуйовані і таким чином доставлені до медичних закладів. Стосовно Росії, зрозуміло, що там пропорція, можливо, дійсно десь ближче 1 до 2, 1 до 3, оскільки, ну, всі ми бачили комплектацію їхніх пакетів першої медичної допомоги з цими перев'язочними пакетами родом з 30-х років і приблизно з того часу гумовими жгутами, які лише, ну, скажімо так, посилюють муки, так, цих поранених, але аж ніяк не сприяють їхньому врятуванню життя. От, тобто, відповідно, тут оцінити складно, але за непрямими даними, очевидно, можна проводити відповідні оцінки, скажімо, десь кілька місяців тому ще там проскакувала статистика по виплаті допомоги пораненим, яка показувала приблизно таке співвідношення, якщо не помиляюсь, 1 до 3, 1 до 4 порівно із загиблими. Тобто це фактично ми можемо втрати множити на 4? Ну, думаю, що так. Є безповоротні втрати росіян, але є втрати санітарні, які точно найближчим часом на фронт не повернуться. Так, безперечно, так. Ну, тоді це дуже величезні цифри. Ну, це для нас величезні, це для будь-якої цивілізованої країни величезні цифри. Для Росії, ну, це нормальна статистика, там з людьми ніколи не рахувалися. І, скажімо так, ні суспільство, ні влада нічого не зробили, щоб по-справжньому цінували вартість людського життя. Ну, так, якщо президент каже, що в нас відводки і аварії загине 30 тисяч, то що ж тут, це ж війна. Ні, ну він правий, він тут правий, звичайно, так. Зрозуміло. От в Приморському краї знов рухнув черговий літач. Що ж вони там такі, знаєте, літакопад? Нам-то, звісно, приємно, що вони так часто падають, але просто диву даєшся. От у жовтні місяці, здається, 4 літаки, зараз знову літаки. Вони що, літати розучилися? Чому часто? Це мало. Мало. Був я радий, щоб частіше, так? Власне, тут є кілька чинників. Тут є чинники, пов'язані із технічним обслуговуванням, оскільки в час воєнний, хоча вони це називають спеціальною військовою операцією, певні регламентні вимоги дотримання їх пом'якшується, так, стосовно технічного обслуговування літаків. Мусимо додати до цього і традиційно уже упродовж десятиліть невисоку кваліфікацію, низький рівень нальоту пілотів, відповідно низька льотна майстерність, яка в рази менша від, ну, нальот той же самий, в рази менша натовських стандартів. Ну і плюс за таких умов недостатньо технічно обслужені літаки і низький рівень підготовки більшості пілотів. Вони спробували інтенсифікувати бойову підготовку, що і виливається власне у ці дуже приємні для нас отрицательні взльоти російських літаків. Тобто вони до України не долетять, і це вже великий плюс. Ну, отрицательні не тільки взльоти можуть бути ще й стосовно молодшого командування. Там же, здається, росіяни зараз планують пришвидшений випуск офіцерів молодших офіцерів для того, щоб цей брак... А власне, ми зараз бачимо дуже цікаву тенденцію. Якщо на початку війни частка втрат, повномасштабного вторгнення, частка втрат росіян становила десь, офіцерського складу становила десь 20%,
серед всіх втрат. Потім вона знизилась до 17%, то упродовж останніх осінніх місяців вона знову почала зростати. І тут ми впираємося в ще одну корінну важливу російську проблему. Сильна Красна Армія на зв'язі її погубить. Відсутність належних систем зв'язку і, беручи ширше, автоматизованих систем управління військами, змушує російських офіцерів іти в бій безпосередньо в бойових порядках. І це призводить до значних втрат. Відповідно, потрібно це компенсувати. Звідси і ось це недавнє повідомлення про те, що в першому кварталі вони збираються робити прискорений випуск офіцерів. Треба компенсувати втрати, раз, а друге, треба чимось укомплектувати штат у чмобіків. Ну, прекрасно. От давайте подивимося тепер на ситуацію очима тверезим, як то кажуть. У росіян дуже ієрархічне суспільство. І так. От завжди до молодших ставлення таке, що ти мені отам цвіріт, я вже життя бачив, я вже тут 5 ходок маю, а ти мені будеш щось розповідати. От собі уявімо, такий 20-річний, мабуть, або 21 рік. 22 роки, так, грубо кажучи. 20, так. Ну, нехай 22 роки, лейтенант, і в нього чмобіки в середній вік десь там 35-45 років. І тепер йому треба налагодити от це бойовий підрозділ, якось його згуртувати, от, чомусь навчити. І що? Ну, тут дуже багато залежить від особистісних якостей офіцера. І, власне, так само і мої випускники, і так само мої молоді хлопці, які закінчували нашу академію сухопутних військ, так само вони мають справу з нашими мобілізованими, значно старшими віком. Але тут питання постає в тому, що наші солдати, ну, їх мотивувати не треба. Вони знають, заради чого воюють. Вони воюють заради своєї країни, заради своєї сім'ї, заради своїх близьких. А от ось ці чмобіки, яких висмикнули з родин і к чорту на кулічки відправили, спочатку ж на полігон, в кращому разі, в наметах в снігу повалятися, а потім гинути в степах України, ну, зрозуміло, що у них морально-психологічний стан не надто значний. Ну, і знов-таки, ми бачили відео, коли, пробачте, чмобік, пробачте за вульгаризм, фанеру пробував майору, а тут прийде лейтенант молодий. Тобто, ясно, це будуть проблеми, ну, а ми лише поаплодуємо цьому. А чому вони заборонили розвантажувати свої потяги менше, ніж за 100 кілометрів від передової? Це вони розраховують дальність нашої далекобійної артилерії, щоб наші по скупченнях не били? Тут знову-таки і хаймарси, треба було б сказати, і сказати оці періодичні удари безпілотними літальними апаратами. Оскільки хаймарси все-таки по території Росії ще не били, а ось те ж саме Тьоткіна, да, де то в Білгородській, здається, області, воно систематично зазнає ударів з невідомо яких безпілотників. Так? От, тобто це цілком можна реалізувати. Зрозуміло, що вони таким чином намагаються уникнути якихось надто значних втрат матеріальних техніки, так? Тому що людей вони то ніколи не рахували. Ну і те, що стосується денацифікації Росії. От Захід боїться, що вона розвалиться, і боїться, що вона залишиться в таких рамках, як вона є от зараз. Він виходить так, і там боїться, і там боїться. А чого нам не варто боятися в цій ситуації? Нам не варто боятися розпаду Росії. Головна проблема тут – встановлення міжнародного контролю над її ядерним арсеналом. Для того, щоб не виникло спокусів якихось варіантів, а на Росії їх повно, так, використати цю ядерну зброю. Тобто, розумієте, якщо Росія буде збережена в нинішніх кордонах, то через кілька років, навіть в разі перемоги зараз, ми знову будемо змушені вести війну. Відповідно, потрібно нейтралізувати цю загрозу і те, що ще на початку повномасштабного вторгнення видавалось, може, утопічним сценарій розпаду чи поділу Росії, то зараз стає уже не таким утопічним. І, відповідно, ми можемо якимось чином сподіватися на реалізацію цього плану, який, знову-таки, в моєму баченні, ну, це єдиний варіант забезпечити спокійне, відносно мирне існування поколінням наших дітей і онуків. Але виходить так, що сьогодні немає ні в кого рецепту, як це зробити. Ми зараз робимо те, що ніколи і ще ніхто не робив. І ми рецептів не питаємо, ми самі пишемо ці рецепти, ми їх створюємо. І відповідно тільки далі, тільки вперед.
тоді наш рецепт буде справді унікальним. Так, безперечно. Дякую, пане Андрію. Дякую. Спасибі величезне, дякую. Гарної вам дороги. Андрій Харук був дякую. З нами, дякую. Військовий історик, дякую. Професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Панове, у нас зараз буде невеличка пауза, повернемося до етеру через 7 хвилиночок із випуском новин.